Є досить розповсюджена думка про те, що жити повним життям, досліджувати історію, робити відкриття і впроваджувати усілякі цікаві, незвичайні, оригінальні проекти можна лише у великих містах, або ж в містечках, які знаходяться поблизу від сучасних мегаполісів. Герої наших програм на власному прикладі доводять, що така думка щонайменше хибна. Адже в глибинках життя іноді буває навіть більш яскравим та насиченим, ніж у великих містах. Гарні краєвиди у будь-яку пору року. Власна, дуже зворушлива легенда про любов панночки до простого хлопця-наймита. Активна сільська громада, яка дбає про власне майбутнє. Ми в селі Суха Балка Доманівського району Миколаївської області. Перші згадки про існування села Суха Балка сягають 70-х років 19-го століття. Його засновником став німецький колоніст Яків Еслингер. Пан мав тут чудовий маєток, в якому разом зі своєю родиною жив влітку. У нього була дуже гарна донька, і ось була вона ще й гарна, розумна, і пан дуже пишався нею. Та вона покохала місцевого хлопця, наймита. І ось за селом у Вибалку вони зустрічалися. Ну, коли пан дізнався про це, то дійсно він розлютився, не дозволяв їй зустрічатися. І дівчина дуже плакала з цього приводу. І ось одного вечора вона пішла на місце їхніх зустрічей. І там просиділа всю ніч плакала за втраченим коханням. А на ранок біля себе вона побачила джерельце. І вона навіть таке, знаєте, відчуття, що навіть земля з нею плакала за втраченим коханням. Адже того хлопця було віддано в рекрути. А донька, саме Лідія, вона мала поїхати вже в Німеччину. І ось з того часу це місце, те джерельце, його називають «Дівоча сльоза». Сучасне життя Сухої Балки і ще трьох сіл, що входять до складу Сухобалківської сільської ради, не менш цікаве. Колишню трудову славу успішно продовжують сучасні сільгосппідприємства і фермерські господарства. На території сільської ради розташовані дві школи, два дитячі садка, два ФАПи, два будинки культури, поштове відділення, комунальне господарство, товариство «Злагода», ДП «Лідіївське», товариство «Заря» і понад 16 фермерських господарств. Відвічна проблема сільської громади – це забезпечення нормального життя жителів громади на її території. Сільська рада завжди знаходиться в пошуках додаткових інвестицій для того, щоб забезпечити нормальне водозабезпечення, нормальне функціонування школи, дитячого садка, доріг і всіх інших проблем, які є на території сільської ради. Ще в 2008 році активісти села Суха Балка ініціювали проведення зборів громади. Утворили громадську організацію, дали назву – соціально-економічний розвиток сіл Сухобалківської сільської ради. Ми усвідомили основне, що вислів «моя хата з краю» ми повинні забути. Об'єднатися і спільними зусиллями влади і громади вирішувати ці проблеми, тому що за нас ніхто їх не вирішить. На загальних зборах визначили 5 пріоритетних питань, над якими потрібно працювати громаді. Капітальний ремонт водопровідних мереж, відновлення вуличного освітлення в Сухій Балці та Лідіївці, ремонт водогону в селі Лідіївка, проведення енергозберігаючих заходів в Сухобалківській школі і капітальний ремонт сільського клубу. Завдяки участі у проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН вдалося вирішити проблеми капітального ремонту водопровідних мереж. На той час сільська рада перемогла і в конкурсі місцевого самоврядування. До села прийшли інвестиції держави в розмірі 100 тисяч гривень, та громада з місцевою владою зібрали ще 56 тисяч. Відремонтували мережу і забули про проблеми з постачанням води. Успіх надихнув на подальші дії. Вирішили відновити вуличне освітлення в Сухій Балці та Лідіївці. До речі, тоді саме цей проєкт з відновлення вуличного освітлення, успішно втілений в життя, був єдиним на всю Миколаївську область. Вартість проєкту – 120 тисяч гривень. Він називався «Сяничними вогнями рідне село». Повністю освітлені вулиці села Суха Балка, села Лідіївка. Не кожному дається відчути ту радість громади, коли вони побачили результат виконання цього проєкту. І коли ми включили
Перший раз освітлення в селі, першому ми лінійку підключили, а потім сухобалка. Це було якесь свято. Бігли діти, бігли старі на вулиці, всі обговорювали, всі раділи. Це було справжнє свято. Наступним вирішеним питанням стало впровадження енергозберігаючих заходів в Сухобалківській школі. Це було зроблено завдяки участі у проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Бюджет мікропроєкту склав 155 тисяч гривень. Село Мостове, що у Доманівському районі, було засновано у 1792 році і спочатку мало назву Привільне. Свого розквіту Мостове досягло при поміщику Володимирі Ерделі, у власність якого воно перейшло у спадок від батька в 1821 році. В історію Миколаївщини Володимир Ерделі увійшов як благодійник і чудовий економіст, а його син Микола Володимирович став засновником пам'ятки садово-паркового мистецтва кінця 19 століття, сучасного заповіднику «Парк Мостівський». Зараз Мостове – затишне, спокійне містечко. Зі школою, що розташована в колишньому панському маєтку, двома дитячими садочками, якими опікується уся громада, в одному з них тільки-но закінчили ремонт. Працює будинок культури і сімейна амбулаторія, яка є одним з найстарших медичних закладів Миколаївщини – 149 років. Промисловість у Мостовому представляють успішно працюючі сільгосппідприємства. Це Спрат Україна і Богдана ТОВ імені Богдана Хмельницького. І саме ці господарства і сприяють тому, що, мабуть, наше село живе і досі, процвітає, тому що вони немало вкладають саме у розвиток нашого села. Щоб зробити своє життя більш комфортним і сучасним, мостівчани прикладають багато зусиль. З початком роботи в Україні проєкту Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», селяни одразу ж взяли в ньому участь. Завдяки цьому було побудовано водогін на кількох вулицях села. В селі створили громадську організацію, дали назву «Олімп», тому що… Лучше всіх, хочемо жити лучше всіх. Громада збирається разом у чисті четверги, щоб прибрати вулиці і сквер в центрі села. Займаються і більш масштабними справами. Так, до 70-річчя Великої Перемоги за ініціативи селян при підтримці сільської ради і керівників сільгосппідприємств Олександра Сіроштана і Володимира Антіпова був оновлений пам'ятник захисникам вітчизни. Гордість селян – заповідник Мостівський парк, що знаходиться у веденні Мостівського лісництва Веселинівського лісового господарства. Зараз це чудове місце відоме на всю Україну. Парк був заснований на початку 19 століття поміщиком Ерделі. За переказами з'явився він завдяки дружині поміщика, яка, дізнавшись про парк в Умані, що носить ім'я графіні Потоцької, забажала мати подібний і у себе. Саджанці дерев замовляли з різних куточків світу. У період розквіту в парку росло більш як 100 порід дерев. В ньому стояв палац, який зберігся до наших часів, тепер в ньому школа. Деякі дерева, яким вже по 200 років в парку зберіглися, пережив революції і війни. Велетні дуби, кримська сосна, посаджена біля криниці, на місці, де за легендою загинула від руки коханого дівчина-кріпачка. Ось це місце, до якого ми вийшли, гуляючи парком, має назву Красна Поляна. Красна, тому що красива. Колись тут був ставок. Навкруги ставка цвіли червоні троянди. І ще в 50-ті роки 20-го століття їх можна було побачити. Зараз немає ставка, не збереглися і троянди. Але ми можемо собі уявити, наскільки це було красиво. Наше бажання розповісти вам якомога більше про активні, небайдужі, сучасні сільські громади нашої області привело нас сьогодні до села Прибужжя, що на Доманівщині. Свою сучасну назву Прибужжя село отримало в 1946 році. Історична ж його назва – Акмечетка, від турецького «ак», тобто «біла», і «мечеть» – «церква». Жителями Акмечетки були турки, жили заможно, мали багато худоби. До сих пір в селі живе легенда про таємний підземний хід, де турки, покидаючи село, сховали свої скарби.
Після приєднання до Росії краю між Бугом і Дністром цариця Катерина II роздавала землі різним військовим і громадським чиновникам. Першим хазяїном Акмечетки став генерал-майор Кохановський, потім поміщик Мартиновський. Прибуття – село з великим майбутнім. В цьому, принаймні, впевнені активні члени сільської громади. З 2009 року в Прибужжі діє громадська організація «Лілея». Люди, розуміючи складнощі сучасного життя країни, стали шукати шляхи вирішення проблемних питань громади. Крім власних сил, коштів та бажання змінити своє життя на краще, розпочати рух уперед допомогла участь громади в проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Про цей проєкт я чула багато років тому і намагалася віднайти, де у нас в області є такі проєкти, куди можна було б звернутися. Декілька років допитувалася, цікавилася і врешті-решт 2009 року ми дізналися про те, що дійсно у нас є така в області програма і можна заручитися її підтримкою. На 1 вересня на лінійці, коли була присутня майже вся громада села, вона завжди приходила на останній, на перший дзвінок, я запропонувала, щоб ми створили свою громадську спілку. Люди з дуже великим ентузіазмом відкликнулись на це. Ми створили громадську спілку, назвали її «Лілея» і почали працювати над цим питанням. В 2010 році була втілена в життя перша частина енергозберігаючого проєкту. Замінили вікна в усіх класах школи. Всього 94 вікна. Решту залишили на другий етап. За 5 років існування громадської організації відбулися зміни у самій громаді. Люди відчули свою силу. І після закінчення проєкту не припиняють змінювати своє село на краще, але вже самостійно, власними силами і коштом. Було у нас замінено саме котли у котельні, яка є у нашій прибузької школі. Частково відремонтований дах, замінені вхідні двері, ворота, які є теж у школі. Але ми не активізуємося на тому, що є тільки одна школа. Є в селі багато інших проблем. Наприклад, це наш парк. Адже парк і саме дерево – це життя. А якщо є дерево, і якщо його посадити ще з маличку, воно виросте, і, можливо, колись ми прийдемо ще із своїми дітьми, побачимо, що це дерево підросло, і скажемо своїм дітям та онукам, дивіться, це дерево посадила я. В Прибужжі люблять і шанують свою історію. Діти навіть пишуть з неї наукові роботи. Нещодавно одна з таких робіт була захищена в обласному осередку Малої академії наук. Є у активної частини сільської громади велике бажання відновити панський маєток. Але для цього потрібна все ж таки допомога небайдужих до історії меценатів. А от відновлення парку біля маєтку вже почалося. Тим більше, що до сих пір зберіглася жива пам'ятка – дерево, з якого цей парк починався. Погода не дуже сприяє нашим прогулянкам селом, але все ж таки повз такої історичної пам'ятки ми не могли пройти. Потрібно зупинитися, адже за моєю спиною знаходиться дерево, екзотичне дерево, якому майже 150 років. Цю рослину привіз пан Мартиновський для своєї улюбленої дружини. І саме з нього почався величезний екзотичний парк, який колись був розташований біля цього маєтку. В планах громадської організації зробити вуличне освітлення, встановити сучасний спортивно-ігровий комплекс для дітлахів, втілити цілу низку заходів із забезпечення чистоти в місцях громадських зборів. Життя триває, і яким воно буде, залежить від кожного. В історії людства, напевне, ніколи не існуватиме ідеальних часів для розвитку і звершень. Але в житті завжди є місце для активних дій на благо земляків і того місця, де народився.